А взагалі Росію і росіян у всьому цивілізованому світі відверто ненавидять. І це доведений факт. Хоча є подібні їм неандертальці, що товаришують з австралопітеками, тобто расистами. В Бурунді, Гвінейській республіці, Камеруну, Малі, Судана, Уганди, Чада, Ефіопії, Южноафриканської республіки. Ми цінуємо вашу підтримку і намерені наращувати співпрацю по взаємовигідним проєктам. Да, радикально. Да, неожиданно. Но мне кажется, что есть смысл задуматься об этом.